Вітаю. Запрошую тебе на вечірнє розслаблення перед сном. Візьми, будь ласка, твердий м'ячик або сильно газовану баклажку з водою, закриту. Ми зараз дорозслабимо м'язи, і це автоматично допоможе покращити якість твого сну. Добре, візьми м'ячик і почнемо ми зі стоп. Можливо, мене зверху зараз не буде видно, а може і буде видно. А тому я зараз трошки зігнутий, а взагалі стати прямо. Стань повністю на м'ячик однією ногою і перенеси на нього свою вагу. І м'яко, а п'яткою прися в опору. І м'яко порозкатуй. М'ячик з боку в бік, потім візьми, розкатай м'ячик між п'ятим та першим пальцем та від п'ятого пальця до п'ятки. Ого, і від п'ятки до першого пальця. І так от трикутник. П'ятка, крайні пальці. І знайди місце, частину, яка розслаблена найменше. Перенеси туди вагу і зафіксуй там м'ячик на декілька циклів вдоху і видоху. Дихання може бути плавним, повільним, спокійним. В ідеалі видох довший за вдох, півтора, два, три рази. І просто дозволь собі відчути, наскільки ця нога, яка під м'ячиком, розслаблена, і наскільки вона може віддати вагу в опору. Та дозволь собі розслабитися ще більше. Добре. І така сама історія з іншою ногою. Вдох. Що вдох? При чому тут вдох? Просто постав п'ятку на опору, а м'ячик між пальцями першим та п'ятим порозкатуй в один бік, в інший бік, в один, в інший. Потім від п'ятки до пальців, і потім від крайнього пальця до п'ятки по одній грані, по зовнішньому, по зовнішній грані. А потім по внутрішній грані. І знайди ділянку в стопі, яка найбільше потребує до розслаблення, та в тій ділянці зафіксуй м'ячик, перенеси більше вагу на контакт стопи з м'ячем і дозволь собі відчути, наскільки тут стопа віддає вагу в опору. Просто дозволь собі це відчути. І дихання в ідеалі через ніс, і в ідеалі видох довший за вдох, півтора, два, три рази. Добре. Можеш прибрати м'ячик і поставити обидві ноги на опору і відчуй, наскільки зараз стопи, наче більше площа соприкосновення стоп з опорою більше. Наскільки воно зараз? Просто інтуїтивно. Добре. Тепер поклади
Давай почнемо з правої ноги. Іконожна мишця, і поклади іконожну мишцю на м'ячик, і поклади іншу ногу зверху ноги, яка на м'ячику. І перенеси вагу на контакт м'ячика з ногою та м'яко порозкатуй в пошуку місць, які там можна ще більше дорозслабити. Та якщо в якійсь ділянці воно болить або недостатньо приємно, то в біль не йди. Рухайся в межах зони комфорту і зафіксуй м'ячик на ділянці, наче на переході між зоною комфорту та там, де вже комфорту недостатньо. Та плавно спостерігай, що з кожним видохом м'язи можуть розслаблятися ще більше. І так от потримай хоча б хвилину. Добре. Ми зараз пройдемося по одній стороні, а потім ти зможеш зробити повтор самостійно і по іншій стороні. Тепер сідничний м'яз. Просто сядь сідницею на м'ячик. Перенеси вагу, центр ваги тіла перенеси на контакт сідниці з м'ячиком. Та м'яко порозкатуй сідницю на м'ячику в пошуку. Можеш опертися ліктем в опору, можеш сидячи, можеш трошки провернутися в бік і просто от праву частину тазу задню, ззаду, зі сторони спини порозкатуй в пошуку, де ще можна більше розслабитись. І там, де недостатньо розслаблено, то в тому місці, в тій ділянці, зафіксуй м'ячик та плавно спостерігай, як там м'язи поступово розслабляються. І дозволь собі відмітити, а чи є там таке відчуття, що м'язи наче тануть? Чи може є відчуття тепла, мурашок по шкірі, пульсації, вібрації, приємні відчуття від руху крові по розслаблених м'язах та судинах? І одночасно з цим дозволь собі відчути, а які ще ділянки тіла реагують? Як реагують коліна, плечі, щелепи, коли ти взаємодієш з недостатнім розслабленням в тазу? Просто дозволь собі це відчути. Добре. Тепер. Хорошо. Тепер передня поверхня. Передня поверхня. Живіт справа. І от в районі паху, там де подвздошна кость з правого боку, умовно правий край низу живота, там вздовж тазової кості. От туди зараз, не знаю, чи видно, так от підсвіточка. А от десь приблизно в цій частині, тут десь, отут уже кістка, і от тут були приблизно біля кістки, зараз будемо класти м'ячик,
І ми ляжемо. Ми ляжемо. Так. Ляжемо на приблизно туди. І отак от вздовж тазостегнової кістки м'яко порозкатуй м'ячик. І в якійсь ділянці, яка найбільше реагує або найбільше потребує розслаблення, дозволь собі там залишити м'ячик та спостерігай, як там поступово розслабляється все. Одночасно з цим дозволь собі відмітити, а як на це реагують внутрішні органи живота і тазу. Просто, інтуїтивно. Добре, добре. На живіт ми поки м'ячиком не будемо взаємодіяти. Ну, на сам живіт, зараз тільки вздовж. Тазових кісток. Добре, на вдосі. Пропідіймись з м'ячика. І тепер знову на спину. А тепер лопатка. Спочатку між лопаткою та хребтом на хребет не давимо. Ой, на хребет не давимо. Добре. Клас. Добре. Поперек. Поперек. М'яко лежить на опорі. М'ячик прям вздовж лопатки справа. Руку можеш припідняти до неба. Іншу руку можеш покласти або м'яко на живіт. Просто м'яко на живіт. Бо на груди або з боку, як тобі зараз більш комфортно. А правою рукою можеш спробувати там помалювати коло, там відвести її за голову в бік, проповертати навколо своєї осі, помалювати всякі малюнки рукою, поприпідіймати плече, поопускати просто в пошуку. Де можна ще більше розслабити? І шия зараз не запрокинута, а стопи видалі паралельно і ноги паралельно. А шия не затиснута, щелепа та язик і очі розслаблені. Дозволь собі розслабитися ще більше. І одночасно з цим спробуй м'яко порозкатувати м'ячиком то вгору, то вниз, навколо лопатки, в пошуку, де іще там можна порозслабляти. Десь іще в якомусь місці зафіксуй та теж спробуй рукою поводити по різних осях правою рукою. І потім м'яко прикати м'ячик під трапециевидний м'яз надпліччя. Тобто м'яз, який проходить від плеча до шиї на задній поверхні зверху. Коротше, трапециевидний м'яз. М'яз між плечем та шиєю. Той м'яз, який може бути недостатньо розслаблений, якщо сидіти скрученим за комп'ютером.
Спробуй зігнути лікоть і теж поповертати лікоть, руку в лікті, вперед-назад. Добре. Клас. Припідімись тепер, в смислі м'ячик прибери, і тепер грудний м'яз, підсвіточка, грудний м'яз, який місце переходу між грудним м'язом та плечем. Тут приблизно тут така є ямочка, прям в районі, де ключиця, нижче ключиці, між ключицею та паховою. Тут прям така ямочка. Прям туди дуже зручно покласти м'ячика. Що ми зараз зробимо? Кладеш туди м'ячика, руку відводиш у бік. Добре. Можеш руку відвести у бік. Я зараз ліг спиною для того, щоб було більш видно, а куди там покласти, що зробити з рукою. Ну, зараз ми по правій стороні. Добре. І тут просто шия розслаблена, плечі не затискають шию. В ідеалі поперек не прогинається, живіт не вивалюється. І просто дозволь спостерігати, як поступово м'язи, які навколо контакту тіла з м'ячиком, поступово розслабляються, стають більш плавними, пластичними, еластичними та розслабленими. Спробуй там м'яко на сантиметр вгору, вниз, вправо, вліво, по діагоналях позміщувати м'ячик в пошуках, а де ще можна там дорозслабитися. Добре. Клас. Добре. І тепер хорошо. І тепер поклади голову з правого боку на м'ячик, знову ляг на спину і поклади голову на м'ячик так, щоб не хребет, а саме череп. От від місця, від потилиці, між потилицею, умовно між потилицею та вухом, кістка за вухом і потилиця. І от ця кістка, вздовж цієї кістки можеш попрокатувати м'ячик в пошуку, де там найменш розслаблено. В біль не йдеш. В рамках комфортних відчуттів. Та дозволь собі спостерігати, як там поступово стає більш розслаблено. Дихання плавне, текуче. В ідеалі, щоб дихання було схоже на такий образ, метафору штилю, коли хвиля прибою та відливу під час штилю, між ними перехід непомітний, тобто хвиля
заходить м'яко на берег, так. І зворотній звук. І от і дихання таке. Прям беззвучне дихання. Майже. Або взагалі невідчутно, як повітря проходить у ноздрях. А у грудній клітині є відчуття того, що на вдосі діафрагма опускається нижче та дихальний об'єм у тілі збільшується. На видосі діафрагма припіднімається і повітря виходить, дихальний об'єм зменшується. Дозволь собі відмітити. Ти можеш дозволити собі відмітити, наскільки симетрично, рівномірно рухається діафрагма і дихальний об'єм навколо всього корпусу. Просто інтуїтивно. Та дозволь собі розслабитися ще більше. І далі є декілька алгоритмів продовжень. Одне продовження. Ти можеш прибрати м'ячик м'яко, припідняти таз, витягнути, випрямити коліна, ноги і просто лежачи спостерігати за тим, як тіло наче розтікається і ще більше віддає свою вагову опору. Це один варіант. Інший варіант. Ти можеш пройти з м'ячиком, дорозслабити і іншу частину, іншу сторону тіла, починаючи зі стоп і закінчуючи потилицею. Це другий варіант. Третій варіант. Ти можеш зараз м'яко перевернутись на бік за допомогою руки припіднятися. Потім стати на стопи звіситись, опуститись головою вниз. І потім м'яко, позвонок за позвонком від копчика випрямитися вгору, позвонок за позвонком. І так повторити ще декілька разів. Потім просто стати і потім походити секунд 30-60, щоб тіло, щоб мозок зчитав, а що змінилося. Добре, тобто декілька варіантів. Один – дорозслабити іншу сторону. Другий варіант – просто прилягти і спостерігати, як тіло розтікається по опорі. Третій варіант – м'яко припіднятися, походити і піти спати. Ну і четвертий варіант – це ще зробити свої інші справи. Для цього можна виконати вправи для включення, для розгону нервової системи. Про це буде у наступних відео або у інших відео. Добре.
В будь-якому випадку бажаю тобі повного, цілісного, відновлюючого відпочинку. На все добре.